Вітаю! В ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі – коротко про головне. Під Верховною Радою у Києві мітинг ФОПів. Суботники по прибиранню сміття вже стали традицією у Харкові та області. Під Верховною Радою у Києві сьогодні черговий мітинг. Цього разу там зібралися фопівці. Вони виступають на підтримку законопроєкта 6376 про чергове відтермінування тотальної фіскалізації. Подробиці далі. Біля будівлі Верховної Ради сьогодні проходив мітинг підприємців. ФОПи закликають владу не вводити реєстратори розрахункових операцій. Люди з'їхалися зі всієї України. Всього зібралося близько тисячі мітингувальників. Вони просять прийняти законопроєкт про відтермінування тотальної фіскалізації та законопроєкти, розроблені Радою з питань сприяння розвитку малого підприємництва. Підтримати підприємців, які наразі кинуті владою на призволяще, вийшла народна депутатка України, харків'янка Юлія Світлична. Вона повинна створювати усі належні умови для того, щоб підприємництво жило і розвивалося. Саме над цим повинна зосередитися держава, особливо зараз, особливо в тих умовах, в яких ви сьогодні опинилися. Тому можу сказати, що моя особиста думка завжди була на підтримку підприємців і незмінна по сьогоднішній день. Це одразу викликало позитивну реакцію у соцмережах. Юлія Світлична – одна з тих, хто поставив свій підпис під вимогою скликання позачергової сесії щодо законопроєкту на підтримку ФОПів. Лише один народний депутат пішов спілкуватися з людьми після виступу на сцені. Тому що Юлія Світлична дійсно народний депутат. І почути людей можна лише спілкуючись очі в очі. Разом переможемо. Протестувальники вимагають терміново відновити діалог між владою та представниками мікробізнесу, відтермінувати настання тотальної фіскалізації, яка може початися з 1 січня, ще на рік, щоб не допустити масової тінізації ФОП з 1 січня 2022 року. Налагодити процес консультацій з Комітетом з питань фінансів, податкової та митної політики. Відновити регулярний діалог у форматі ради з питань сприяння розвитку малого підприємництва. До речі, харківські підприємці більше року активно намагаються відстояти інтереси мікробізнесу. 1 января 2022 года я не смогу работать, потому что будет полная фискализация. Нужны документы на товар. У нас их нет, потому что нам поставщики не дают документов на товар. Для них это тоже дорого. Вот. Нужно будет покупать программу. Нужно будет обеспечивать зарплату бухгалтера. Нужно будет покупать ноутбук. У меня его нет. Нужно будет покупать кассовый аппарат, заканчивать курсы. Это все, понимаете, скажется на конечной цене для нашего потребителя, который и так очень-очень мало покупает. Продажи упали так, мы еле-еле выживаем. В институте, поэтому давайте мы отстоим. Наши вымоги остались прежними, они вот два года не меняются. Мы за сохранение упрощенной системы налогообложения, мы хотим вести свой бизнес спокойно. А этот закон не позволит нам вести спокойно свой бизнес. Он добавляет нам администрирование, он добавляет нам в первую очередь кассовые аппараты, программные РРО и тому подобное. Мы понимаем, что для микробизнеса это зло. Это зло, мы не в состоянии вести это администрирование. Вот вы видите, какая сейчас погода, аппаратура мерзнет, они нам предлагают на рынках поставить кассовые аппараты. Президент та Верховна Рада мають відреагувати на протести людей, говорять підприємці. Але цього досі не зроблено, а часу залишається обмаль. В условиях економічної кризи, постійних обмежень для підприємницької діяльності, коли не прийнята програма з підтримки малого і середнього бізнесу Харківською обласною державною адміністрацією, розширення фіскалізації абсолютно не на часі. І, в принципі, касові апарати повинні були вже реалізовуватись в минулому році, але наші активні дії, акції прямої дії під стінами Верховної Ради відтермінували касові апарати на один рік, але питання не вирішено. І ми просто чекаємо, що з 1 січня 2022 року будуть вводитись касові апарати, будуть вводитись товарний облік, який мікробізнесу дуже важко вести. А тут треба ще й дуже багато роботи зробити владі для того, щоб відокремити мережі, рітейл, які ховаються під мікробізнес. Вони ховаються, вони масштабують, вони отримують великі прибутки, а мікробізнес просто знищують. От до чого ми зараз йдемо. Анна Почапська, вечірні новини.
І вже зараз до нашого ефіру приєднується депутат Харківської міської ради від блоку «Світличної разом» Максим Радченко. Пане Максиме, я вас вітаю. Вітаю і я вас. Розкажіть більш детально, що відбувалося сьогодні під стінами Верховної Ради? Чи що вимагали підприємці і чи вдалося досягнути якихось домовленостей? Ну, ви знаєте, вочевидь, в період такої економічної кризи, яка зараз є в країні, збільшувати адміністративне та фінансове навантаження на мікропідприємництва, ну, це просто неможливо робити. І ми знаємо всі проблеми мікробізнесу і знаємо, що як важко зараз виживати в сучасних умовах. Тому ми сьогодні збирались для того, щоб відтермінувати введення касових апаратів з 1 січня 2022 року. І, в принципі, якась перемога невеличка в нас є, тому що ми зібрали сьогодні 151 підпис для того, щоб зібрати позачергову сесію Верховної Ради, і на якій, можливо, ми зможемо прийняти якийсь компромісний законопроект. Пане Максиме, на ваш погляд, до чого може призвести повна фіскалізація ФОПів? Ну, по суті, я вважаю, що це, скажімо так, тотальна фіскалізація. По суті, вона фейкова тотальна фіскалізація, тому що, в принципі, результату з точки зору наповнення бюджету не буде. Просто мікробізнес талановито піде весь в тінь і на цьому все і залишиться. Пане Максиме, от мітингувальників підтримала народна депутатка України Юлія Світлична. Чи правильно я розумію, що вона єдина депутатка, яка стала на бік підтримки людей? Ну, Юлія Олександрівна була тією депутаткою, яка саме в люди вийшла до підприємців, які з усіх сторон просто питали, як взагалі далі буде. Але й були ще й депутати Анна Скороход і депутати від БЮТу, які теж виходили на сцену і теж підтримували мікро і малий бізнес. Тому там група депутатів, і Юлія Олександрівна, я думаю, що найкраще і найяскравіше представила, в принципі, депутатський корпус от серед підприємницьких мас. Пане Максиме, я дякую вам за розмову. Гарного вам вечора. До наступних включень. До побачення. Нашим глядачам нагадаю, що наживо з нашою студією з Києва на зв'язку був депутат Харківської міської ради від блоку «Світличної разом» Максим Радченко. Жителі Лозівської громади, які потребують довготривалого та дороговартісного лікування, у відчаї. Отримати матеріальну допомогу майже неможливо. Харківська обласна адміністрація не вважає за потрібне навіть обґрунтувати відмову жителям. Окрім того, деяким ці гроші у прямому сенсі дають шанс жити. Подробиці далі. У Оксани онкозахворювання третьої стадії. Її життя наразі залежить від продовження лікування. Але захмарну суму для цього взяти просто ніде. Окрім того, у Харківській області немає доступних програм для безкоштовного лікування цієї хвороби. Захворіла рак шкіри, меланома третьої степені. І зробили операцію 21 січня цього року. І треба імунотерапія, яка коштує 116 тисяч одна капельниця. Їх треба зробити 18 штук кожні 3 неділі. Протоколів теж немає таких, щоб іменно на це лічення. В Києві, допустим, держава виділяє на цей препарат, а у нас в Харківській області цього немає. Коли звернулася за матеріальну допомогу до Харківської обласної адміністрації, її відмовили. Але чому так, навіть не уявляє. Така ситуація склалася із багатьма хворими Лозівської громади, зазначає помічник-консультант народного депутата України Юлії Світличної Марина Кожевник. Таких звернень дуже багато. За цей рік звернулося понад 100 чоловік, але дуже багато було відмов, на жаль. Відмовляють з незрозумілих причин. Зоя – мама дівчинки з аутизмом. Реабілітація доньки коштує теж багато зусиль і, звісно, коштів. З цього року 178 тисяч. 21-й рік – це те, що я вважала. Ви зверталися за допомогою до обласної адміністрації? Що сказали? Так, да, я в цьому році в марті місяці звернулася в обласну адміністрацію з просьбою допомогти фінансуванні на реабілітацію. Але мені в августі місяці прийшов відказ без причин і об'яснень.
Втім, навіть якщо комусь і випадає шанс отримати матеріальну допомогу, суми на це дають копійчні. В цьому році 20 тисяч людям, які зверталися безпосередньо до мене, дали тільки одній особі, більше не дали нікому. Окрім того, у випадку з онкохворими такі незначні суми не дають можливості людям навіть частково вилікуватися. Кошти не виділяються навіть ті, що вже закладені на матеріальну допомогу у бюджеті. Що вже казати про збільшення матеріальної допомоги? До речі, бити на сполох через таку ситуацію під час сесії обласної ради стали депутати від блоку Світличної разом. Нагадаємо, що саме у блоці Світличної вже не перший місяць наполягають на збільшенні матеріальної допомоги жителям області. Проте поки ці ініціативи обласною владою не почуті. Та, зокрема, керівником області Олександром Скакуном. А ті кошти, що вже спрямовані на допомогу, людям не виділяються. Депутати від блоку Світличної разом в Харківській обласній раді неодноразово піднімали питання, аби був піднятий мінімальний поріг матеріальної допомоги, а також максимальний поріг. Зараз мінімальний поріг – 1 тисяча гривень. Що таке 1 тисяча гривень для онкохворого? І що таке, ми розуміємо, що і 20 тисяч – це той максимальний поріг, який надається. Це також ніщо, коли люди витрачають по 100, по 120 тисяч. Світлана Сухомлин, Дмитро Сидоров, вечірні новини. Суботники по прибиранню сміття вже стали традицією у Харкові та області. Комунальники не можуть впоратися, тож одні засмічують, інші вичищають. На збирання відходів зібрались активісти поблизу Бабаїв. Подробиці далі. Вищенків бір, що розташований поблизу Бабаїв. Ця територія Бабаївського лісництва знаходиться поруч із трасою, впритул до міста, мешканці якого не соромляться вивозити сюди сміття, а далекобійники – захаращувати своїми відходами. І мусор абсолютно різний, починає від баклажок, бутилок і закінчує промисловим мусором. Тобто це швейки вивозили, тут є роками вже, які десятиліттями лежать, а автомобільні. Сейчас проблема насущая – это автомобильный автохлам, который не принимает ни один полигон. И как бы недобросовестные водители, которые вывозят мусор, выкидывают в лес. Вот, с этим очень тяжело бороться, потому что можно в вечернее время суток вывести, выкинуть самосвал и уехать. То есть. И обнаружить очень тяжело, к сожалению. Свій вільний час небайдуші харків'яни приділяють прибиранню сміття за інших. Співробітники жовтневого лісництва доєднались до акції з очищення лісу. Можливо, це розумієте, це там російською на підсознанні десь заїхати далеко, сховати, щоб ніхто не бачив. Ну, банально, хай буде в голові у людей в кущі, знаєте, так раз сховав, виступав, щоб ніхто не бачив. Ну, але ж такі елементи є, те, що люди неосознано вивозять в такі мальовничі прекрасні місця. Чисті уди, чистий ліс. Харківські екозахисники не втомлюються прибирати території річок та зелених насаджень. Тим часом обласна влада жодним чином не втручається у ситуацію. Керівництво області не займається екологічними проблемами в регіоні та залишає вирішення цих питань небайдужим жителям області. Марія Менчова, Євген Серіков, вечірні новини. Дивіться далі у вечірніх новинах. На Харківщині залишається високою смертність від COVID-19. У Харкові обговорили питання порятунку української книги. Сьогодні в Україні відзначають День вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. На Харківщині залишається високою смертність від COVID-19. За минулу добу недуга забрала життя 23 жителів області. За цим показником регіон, як і раніше, серед лідерів у антирейтингу серед областей України. Також на Харківщині продовжують виявляти нові випадки захворювання на коронавірус. Так, за добу цей діагноз підтвердили у 177 жителів Харкова та області. З початку пандемії у регіоні зафіксували понад 239 тисяч 600 випадків захворювання на COVID-19. Від хвороби померли понад 6050 жителів області. Наразі Харківщина перебуває у жовтій карантинній зоні. У регіоні більше ніж у два рази перевищений рівень захворюваності на коронавірус. У Харкові відбулись заходи до Дня пам'яті жертв масових розстрілів мирного населення нацистськими загарбниками у Дрогобицькому яру.
У 1941-42 роках на цьому місці нацисти розстрілювали мирних жителів Харкова та Харківської області, більшість з яких – єврейське населення. Загалом у Дрогобицькому Яру тоді було вбито близько 20 тисяч осіб – українців, євреїв, росіян, ромів. До початку Другої світової війни у Харкові мешкало понад 130 тисяч євреїв, кажуть дослідники Голокосту. На меморіалі викарбувані прізвища понад 9 тисяч загиблих людей, особи яких вдалося встановити. Сьогодні в Україні відзначають День вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Його встановлено у середині 2000-х у пам'ять про ліквідаторів найбільшої техногенної катастрофи в історії людства. 26 квітня на Чорнобильській АЕС стався вибух, який повністю зруйнував четвертий реактор. Внаслідок цього в навколишнє середовище потрапило чимало радіоактивних речовин. Заходи з нагоди вшанування ліквідаторів аварії на ЧАЕС відбулись сьогодні у Харкові. У сквері пожежного у Харкові вранці збираються люди. Серед них ті, хто першими взяли на себе удар у далекому 1986-му. Ліквідатори найбільшої техногенної катастрофи в історії людства. Співробітники Харківської пожежної охорони одними з перших прибули до Чорнобильської АЕС після вибуху. Всього їх було близько 280 чоловік. На жаль, на сьогодні вже близько 80 наших колег-ветеранів пішло з життя. Всі вони повністю віддалися виконанню свого громадянського обов'язку. Не було ні відказників, нікого. І на даний момент всі ветерани-чорнобильці, яких ви тут бачили, приймають активну участь в нашому житті. Вони являються для нас прикладом відданості державі, відданості своїй справі. Окрім співробітників і ветеранів Державної служби з надзвичайних ситуацій, участь у заході з вшанування ліквідаторів аварії на ЧАЕС взяло і чимало молоді. Це, зокрема, курсанти Національного університету цивільного захисту України та ліцеїсти. Учасники заходу поклали квіти до пам'ятника героям пожежним. Пам'ять про загиблих у результаті ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС вшанували хвилиною мовчання. Заходи з вшанування ліквідаторів відбулися і біля пам'ятного знаку жертвам Чорнобильської катастрофи у молодіжному парку. Ірина Драгусова, вечірні новини. Як врятувати українську книжку? У нашій країні нині склалася вкрай складна ситуація у галузі книговидавництва та книгорозповсюдження. Книгарні зачиняються, українці рік від року читають все менше. Якщо не вжити дієвих заходів, це може призвести до катастрофи у книжковій індустрії. Шляхи виходу з кризи обговорили у Харкові представники галузі, громадські активісти та письменники. Харків'янка Ірина обирає у магазині книжки для 4-річного сина. Жінка вважає, дітей потрібно з найменшого віку привчати до читання. Дітські ми читаємо різні. А скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому важливо дітям купувати книжки? Ну, обов'язково. Зараз мультики, вони ж отвратительні. Зараз такі мультики, вони, діти становяться агресивними, треба читати. І сказки читати, і навіть читаємо, і, ну, мене любить ребенок читати. Загалом же людей у книжковому магазині вдень мало. З кожним роком українці читають все менше, говорять експерти галузі. Дедалі більше книгарень зачиняється. Так, на сьогодні на всю Україну залишилося лише близько 200 книжкових магазинів. Це в 10-ро менше, ніж в Польщі, і майже в 20 разів менше, ніж у Франції. Чимало книгарень підкосила коронакриза. Лише за минулий рік зачинили двері назавжди 50 книгарень. У Харкові на 1,5 мільйона місту працює близько 10 книжкових магазинів. Книговидавці говорять, підтримки з боку держави не відчувають. Я хочу сказати, що сьогодні катастрофічна ситуація склалася з розповсюдження книжки в Україні. Я хочу сказати, що книга – це питання національної безпеки, тому що від книги залежить і рівень освіченості нації, і наука, від науки залежить технології, від технології – майбутнє нашої країни. Під час карантину чомусь були заборони на відвідування книгарень і на продажі книжок взагалі. Жодної підтримки не було. Взагалі книжкова галузь дуже постраждала під час пандемії. Читання книг – це формування культурного простору людини та всієї країни, вважає письменник Сергій Жадан. У розвинених країнах влада це добре розуміє і надає усіляку підтримку розвитку культурної галузі. В бюджеті України ж цьогоріч на всю галузь культури заклали 0,5% від річного обсягу видатків. Це в десятки разів менше, ніж в низці країн ЄС. Будь-яка
будь-яка нормальна країна захищає свій культурний простір, свій інформаційний простір. Це правильно, це нормально. Поїдьте у Францію. Франція просто дуже жорстко діє в інтересах своїх видавництв, своїх письменників, своєї мови. Тому що за цим стоїть не просто фінансовий інтерес того чи іншого видавця, не просто прибутки того чи іншого письменника, за цим стоїть питання ідентичності, а з питання ідентичності постає питання стабільності політичної, соціальної, економічної, культурної. Тому що інакше не буде. Люди, які не читають своїх авторів, не слухають свою музику, не ходять в свої театри, не говорять свою мову і не вважають свою державу своєю державою, ну вони просто стають страшенно беззахисними, вони стають страшенно вразливими. І на індивідуальному рівні, і на рівні суспільства, що ми, власне, побачили навесні 14-го року. Щоб країна нормально розвивалася і не стала країною третього світу, в Україні потрібно підтримувати книговидавництво, книгорозповсюдження і читання, переконані громадські активісти. З цією метою в Україні був розроблений законопроєкт 6287. Він передбачає низку кроків. По-перше, відшкодування орендної плати книгарням. І, по-друге, це книжкові сертифікати, які будуть видаватися при народженні дитини і коли дитина отримує в 14 років перший паспорт. Це буде сертифікат, який держава видаватиме спочатку при народженні дитини, потім другий раз в 14 років. І, ну, скажімо, згідно з цим законопроєктом, приблизно 700 гривень спочатку, потім більше. На цю суму людина зможе отримати, по суті, придбати за державний кошт книжки в книгарнях, які легально працюють, книжки українською мовою. Наразі законопроєкт вже схвалив гуманітарний комітет Верховної Ради України. Наступний етап – розгляд на пленарному засіданні. Ініціатори законопроєкту сподіваються на підтримку документу з боку парламентарів, що допоможе врятувати книжкову галузь в Україні від загибелі. Ірина Дергоусова, Євген Сіріков. Вечірні новини. Такими були основні події цього дня. І до прогнозу синоптиків. Завтра в день 1 градус тепла, вночі стовпчик термометра опуститься до позначки мінус 2 градуси. Опади у вигляді мокрого снігу, сильні пориви вітру. Це були вечірні новини. Наші журналісти продовжують слідкувати за життям регіону. І вже завтра о цій же годині ми розкажемо вам про нові події, що змінюють нас. А я бажаю вам гарного вечора, на все добре.